Пенсіонерка Тетяна прийшла заплатити за послуги водопостачання. На місці дізналася про нові тарифи. Жінка каже, не розуміє, чому плата зросла. Цієї пенсії, що зараз у нас 2000, 43 роки стажу, 2000 пропрацювала, то це на мою дуже дорого. Тариф, який був у 2020 році, не покривав витрат підприємства і був збитковим, каже директор міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. Та пояснює, що входить у вартість ціни на воду. У вартість послуг входять основні витрати, які несе підприємство для на забезпечення послуг водопостачання, водовідведення. 90% собівартості – це складає заробітна плата, це вартість енергоносіїв та вартість податків. 10% – це ремонтний фонд, це ГСМ, це запчастини, матеріали, ну а також кошти на проведення відновлюваних робіт. Здорожчання пов'язане з збільшенням рівня заробітної плати у 2000 середньої рівня середньої зарплати у 2021 році, здорожчанням вартості енергоносіїв, а також витратних матеріалів. Голова громадської організації Хмельницька обласна асоціація голів правління ОСББ Богдан Малінський каже, комунальну послугу мали б розділити на три складові – сам тариф, абонентське обслуговування та обслуговування внутрішнього водогону та каналізації. І за рахунок цього зменшився би і сам тариф. Для того, щоб тариф на воду оптимізувати, це потрібно оптимізувати роботу самого підприємства, виокремити оці складові і нараховувати за них окремо. Вони нараховуються в свою чергу індивідуально, це не є тарифом, тобто немає тарифу на абонентське обслуговування, це є складова тарифу. Вона яким чином формується? Береться, обраховується будинок, да, і обраховується, скільки роботи затрачає підприємство чи певна кількість людей для того, щоб донести вам, розформувати платіжку. От фактично, що це таке абонентське обслуговування. А платіж, щоб сказати, вам потрібно заводу заплатити стільки-стільки. Так само обслуговування внутрянки, повірка в злів комерційного обліку. Тобто, якби ми бачили це, якби ми бачили цю оптимізацію, ми би і не мали такого підвищення тарифу. З 1 січня тариф на водопостачання становить 13 гривень 14 копійок за 1 кубометр. Послуги водовідведення складають 12 гривень 48 копійок. Тарифи відкориговані Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері комунальних послуг. Віталій Кавун запевнив, у 2021 році здорожчання більше не буде. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.